із основних пріоритетів в роботі команди міської влади була і залишається ставка на потенціал та інтелектуальні здібності молодого покоління управлінців у всіх сферах життя міста. Важливим у впровадженні нових підходів до управління містом є розвиток інструментів комунікації та зворотнього зв'язку між владою та громадою, в тому числі за рахунок запровадження кращих світових практик електронного врядування та публічного адміністрування. Дієвими є інтернет-ресурси, відкрите місто, електронна черга в дитсадки, контакт-центр. Робота Долинської міської ради у сфері надання адміністративних послуг сертифікована за міжнародним стандартом ISO 9001. Максимальне наповнення міського бюджету здійснюється при одночасній оптимізації та виваженості місцевого оподаткування. Доходи і видатки міської скарбниці під всестороннім контролем громади. Цьому сприяють прозорість та публічність прийнятих владою міста рішень і дій щодо управління бюджетними коштами. Державна політика бюджетної децентралізації отримала своє відображення у наповненні міського бюджету, що в свою чергу дало можливість в рази збільшити обсяги виконання робіт з відновлення інфраструктури та належно фінансувати різноманітні програми розвитку. Активна громада – дієва влада. Спільно з мешканцями кожного мікрорайону та депутатами міської ради здійснюється розробка та впровадження проєктів благоустрою прибудинкових територій. Як приклад успішного втілення ініціатив і задумів – ряд дворів міста, де після демонтажу незаконних гаражів були реалізовані проєкти благоустрою, які відповідають потребам мешканців. В місцях проживання людей та у громадських зонах щорічно здійснюються заходи, спрямовані на покращення умов комфорту. Особлива увага – заходам щодо підвищення безпеки. У сфері дорожнього руху розробляються та втілюються проекти модернізації систем організації руху. Реалізовано проект облаштування розгалуженої мережі відеонагляду. Ще один із пріоритетів – розбудова відпочинкового та рекреаційного потенціалу міських парків, скверів і алей. Збудовано алею Небесної Сотні і алею імені митрополита Шептицького. Кардинально оновлено Медову алею. Є плани щодо впорядкування міського гаю. Триває подальший розвиток території міського парку та озера як надбання територіальної громади. Основний акцент – на капітальний ремонт автомобільних доріг та пішохідних доріжок, а також першочергове відновлення прибудинкових територій. В місті понад 40 кілометрів комунальних доріг. Понад 60% з них на сьогодні капітально відремонтовані. Більшість – за останні 3 роки. Робота з відновлення доріг у місті розпланована у логічній послідовності. На першому етапі ремонту підлягали дороги у дворах та індивідуальних житлових масивах. На другому – малі та середні вулиці. І на заключному – центральні вулиці міста. На даний час вже розпочато роботи з відновлення покриття дороги вулиці Грушевського. Також не менші обсяги робіт виконано у сфері відновлення тротуарних доріжок та пішохідних зон по місту. Протягом останніх 3 років відремонтовано понад 1 кілометр тротуарів і робота в цій сфері активно продовжується. Не обділена увагою історична частина міста. На переважній більшості вулиць проведено роботи з відновлення доріг. Завершено більшість робіт з будівництва каналізаційного колектора. Найближчим часом планується продовження будівництва колектора, а також встановлення власних локальних очисних споруд. За останні роки якісних змін зазнала центральна вулиця Шептицького. Тут проведено повну заміну інженерних мереж, влаштовано покриття з бруківки на дорозі і тротуару. Подальші плани передбачають продовження робіт з відновлення інфраструктури історичної частини міста, благоустрій громадських зон та покращення умов проживання. Великий акцент при плануванні видатків міського бюджету приділяється створенню комфортних умов для освітнього процесу. За останні роки вдалося суттєво покращити інфраструктуру дошкільних закладів міста. Також щорічно фінансуються роботи з благоустрою територій закладів середньої освіти. Особлива увага – безпеці закладів. Тривають роботи із забезпечення протипожежних заходів у всіх дитячих садочках міста.
окремо, в рамках окремої міської програми, підтримуються заходи на покращення освітніх послуг. Зокрема, активно підтримується позашкільна освіта шляхом фінансування придбання необхідного інвентарю для різноманітних гуртків та секцій. У сфері спорту місто надає дієву підтримку дитячо-юнацькій спортивній школі. Розбудовується мережа спортивних майданчиків та футбольних полів зі штучним покриттям. Окремим здобутком слід згадати підтримку футбольного клубу «Нафтовик», який не лише зберіг багаторічні традиції, а й останнім часом суттєво покращив спортивні результати. Щорічно в рамках діяльності міської ради підтримується проведення кількох десятків культурних та спортивних заходів. Один із основних пріоритетів – підтримка реалізації в місті соціальних проєктів, спрямованих на підтримку соціально незахищених верств населення та людей з особливими потребами. На сесіях і виконкомах міської ради приймаються рішення про надання допомоги на лікування громадянам та матеріальної допомоги воїнам АТО. Суттєвим є за останній час покращення матеріальної бази закладів охорони здоров'я міста. Завдяки співпраці влади міста і благодійного фонду «Долини» було суттєво оновлено матеріально-технічне забезпечення медичних та освітніх закладів. Спеціалісти юридичного відділу Долинської міської ради відстоюють недопущення протиправних посягань на майно територіальної громади. Забезпечується максимальна публічність і прозорість використання комунального майна. Застосовуються сучасні системи проведення аукціонів на право оренди та викупу об'єктів нерухомості та земельних ділянок у системі ProZorro. У квітні 2019 року було завершено процес отримання в комунальну власність громади соціальних об'єктів від ПАТ «Укрнафта», а саме дитячого садочка «Теремок», будинку техніки та гуртожитку «Дружба». Відтепер під управлінням міської ради ці стратегічні об'єкти отримають нове життя та слугуватимуть потребам громади. Зростання обсягів доходів до міського бюджету є прямим наслідком пожвавлення ділової активності та наявністю сприятливих умов для ведення бізнесу. Зі свого боку, міська рада всебічно сприяє та не ускладнює ведення господарської діяльності. Суб'єкти підприємницької діяльності завжди можуть розраховувати на відкритість і прозорість міської влади у вирішенні будь-яких питань. Стратегічними пріоритетами у сфері формування нового економічного профілю долини були і залишаються підтримка малого і середнього бізнесу, залучення інвесторів для будівництва нових промислових об'єктів в межах індустріального парку, а також розвиток туризму та бальнеології. Проектна команда міської ради працює над написанням грантів і програм, які передбачають залучення коштів міжнародних донорських організацій на безповоротній та кредитній основах у модернізацію міської інфраструктури та реалізацію інших проєктів у сфері соціально-економічного та культурного розвитку. Долина – енергоефективне місто, одне із міст-лідерів нашої країни. Упродовж останніх більш як 10 років місто взяло курс на максимальну відмову від використання традиційних видів енергії для потреб теплозабезпечення бюджетного та житлового секторів, є учасником багатьох проєктів з енергозбереження. Сьогодні в долині завершено реалізацію 4-річного проєкту Європейського Союзу. За його підсумком, 30 активних громад зуміли провести утеплення своїх багатоквартирних будинків, прийнявши участь у співфінансуванні в обсязі лише 20% загальної вартості робіт. Міською радою надалі розробляються і планується до реалізації нові цікаві проекти у сфері енергоефективності, зокрема, які стосуються вуличного освітлення, комунальних закладів та житлового фонду. Місто має високий авторитет в міжнародних донорських організаціях. Долина є активним членом ряду всеукраїнських та міжнародних асоціацій. Крім того, багаторічними є партнерські відносини з містами-побратимами та чисельними міжнародними організаціями. Результатами цього авторитету є велика кількість коштів міжнародної технічної допомоги, що інвестується міжнародними донорами в наше місто для вирішення важливих проблем соціально-економічного розвитку. Постійно триває процес вивчення та обміну досвідом і кращими практиками муніципального управління, створення та просування власного туристичного
інвестиційного та культурного брендів. До нас приїжджають на вивчення досвіду та кращих практик велика кількість делегацій, аналогічних та навіть великих міст.